Через функціонування цього механізму держава недоотримала майже 4 мільйони, якщо бути точними, то 3 мільйони 740 тисяч гривень, які мали надійти у вигляді державного податку на додану вартість та акцизу. За матеріалами Служби безпеки України, вчора усім чотирьом посадовцям було повідомлено вже про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання владою або службовим становищем. Наразі вирішується питання щодо відсторонення їх від займаних посад та обрання міри запобіжного заходу.